Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді журналістів нашого телеканалу. Сьогодні у випуску. Ремонт доріг на Харківщині. Губернатор області Юлія Світлична відвідала Хартрон. Активісти вимагають знести газову заправку. Перехід на цифрове мовлення в Україні має відбутися якомога швидше, зазначив президент України Петро Порошенко. Глава держави доручив Службі безпеки України відслідкувати місця найбільшого проникнення на українську територію медійного телевізійного сигналу. Ця отрута діє з території окупованої, зі сходу нашої країни, для того, щоб забезпечити донесення пропагандистських російських меседжі тим громадянам України, які живуть недалеко від лінії зіткнення на території Донецької, Луганської, Харківської областей, Запорізької області. І розповсюджуються ці сигнали через радіопередавачі, які стоять на самому вздовж лінії зіткнення. Тому мова йде не лише по системі протидії російському мовленню антиукраїнському, а мова йдеться про те, щоб донести сигнал українських засобів масової інформації, які сьогодні можуть вважатися щепленням проти російської пропаганди. На Харківщині триває ремонт доріг. Днями губернатор області Юлія Світлична на зустрічі з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом обговорила можливість додаткового виділення коштів на капітальний ремонт дороги Харків-Зміїв-Балаклія-Гороховатка. Як виглядає дорога зараз, бачили наші кореспонденти. Про дорогу від Харкова до Змійова водії розповідають емоційно. Дорога так, вроді би, завжди була неплоха, але в цьому році ужас. Ужас, страсть, не то слово. Короче, едешь на встречку, вот такой там, короче, дороги нет. Дорога ушла вся. Поїздки такою дорогою автомобілістам нерідко влітають у копійчину. Ось і Максиму доведеться тепер викласти з 1,5 сотні гривень за ремонт колеса. І такі неприємності, за словами чоловіка, трапляються на дорозі постійно. Це просто, що об'їхати нікуди було. Встречка їхала. І коли встречка, нету, можна з'їхати на другу сторону, а також ж тільки по ямам. Про проблемну дорогу у Харківській облдержадміністрації знають. Ремонт траси Харків-Зміїв-Балаклія-Гороховатка голова області Юлія Світлична називає пріоритетним серед завдань на нинішній рік. Ось і на зустрічі із прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом наголосила на необхідності додаткового виділення коштів на капітальний ремонт цієї дороги. Роботи мають розпочатися 23 квітня. Наразі ж ведеться відновлення доріг на інших напрямках. У пріоритеті – шляхи, де їздять шкільні автобуси, громадський транспорт, а також під'їзди до лікарень. Здебільшого це ямкові ремонти. На цьому тижні ми обстежили міст. Це Балаклійський район. В прошлому році він був визнаний аварійним, і роботи ще в прошлому році там були начаті. Аварійність ми там убрали. На цьому тижні разом з спеціалістами ХАДІ виїжджали туди. І буквально через неділю ми приступимо до ремонту цього моста. З 80 доріг області, які потребують того чи іншого ремонту, фахівці обстежили вже половину. Незабаром на них розпочнуться роботи. Згідно доручення також нашого губернатора Юлії Олександрівни Світлічні, доручення «Укравтодору», ми в першу чергу виконуємо роботи на магістральних та національних дорогах. Далі будуть регіональні, територіальні. Вже розпочаті роботи з капітального та поточного ремонту у двох напрямках – Чугуїв-Ізюм та Харків-Ахтирка-Суми. Ольга Шевченко, Катерина Махова, вечірні новини. До кінця року середня зарплата на Хартроні зросте на 25%. Про це повідомила губернатор області Юлія Світлична. Сьогодні голова області відвідала підприємство та досягла таких домовленостей з його керівництвом. Сьогодні на Хартроні є великий потенціал, підкреслює і менеджмент підприємства, та додає, сьогодні є потужності, аби виконувати великий портфель замовлень. Нам побільше роботи, що є потенціал, ну, по крайній мірі, на 90% ми... Первый квартал был тяжелый, мы всего были загружены где-то процентов на 60-70. Сейчас разгоняемся, плюс пошли заказы у нас с Казахстана, пошли заказы с Белоруссии, тоже они там раскачиваются. Поэтому второй квартал, видим, уже загружен.
На цей рік підприємство завантажене замовленнями повністю на наступний. Вже також є плани, каже Юлія Світлична. Нагадаємо, спрямування «Хартрону» – ракетно-космічна, енергетична, оборонна та залізнична промисловість, деяка продукція є унікальною для України. Бачимо перспективи, бачимо, де ми можемо допомогти обласна державна адміністрація, щоб завантажити виробництво. На 2018 рік повністю сформований портфель заказів. Це надасть змогу завантажити повністю виробництво, а людям виплачувати заробітні плати. Домовилися, що до кінця року заробітна плата зросте до 25%. Зараз на підприємстві працює майже 1300 людей. Нагадаємо, нещодавно губернатор повідомила, що зарплатня співробітників Харківської філії «Укрпошти» цьогоріч також буде збільшена на 20%. Катерина Махова, вечірні новини. Також сьогодні голова області Юлія Світлична провела особистий прийом на підприємстві «Хартрон». Практика бувати на різних підприємствах області, аби почути їх працівників, стала вже постійною, підкреслює очільниця області. Поспілкувалися із колективом «Хартрону», було піднято ряд питань від побутових до особистих. Всі питання поставили на контроль і будемо допомагати і в подальшому колективу «Хартрону» для того, щоб вирішувати ті нагальні питання, які потребують нашої реакції. Безумовно, соціально важливе значення має те, що влада спілкується із людьми. Коли влада чує, які питання люди ставлять, так можна ближче підійти до проблем і якомога швидше їх вирішити. Заправка на Журавлівській набережні, про яку нещодавно розповідали вечірні новини, викликає дедалі більше питань. Сьогодні громадські активісти, які привернули увагу до законності появи споруди, прийшли до адміністрації Київського району. Головна вимога пікетувальників – знести небезпечну, на їх думку, газову заправку, яка зведена поблизу житлових будинків. Історія про газову заправку, що знаходиться неподалік метро Київська, набула гучності минулого тижня. Тоді активіст Антон Сосницький написав заяву до прокуратури, а на місце споруди викликав поліцію та газовиків. Мовляв, газове устаткування, встановлене просто неба, несе загрозу оточуючим. Після перевірки виявилося, заправка побудована незаконно. Тож активісти написали звернення до адміністрації Київського району, в якому вимагали демонтувати споруду. Та втім, за словами Антона Сосницького, демонтаж так і не розпочався. Тож активісти прийшли до голови адміністрації розібратися із ситуацією. І ми зараз хочемо побачити главу адміністрації, услышати непосредственно від неї причини, чому їм не вдається до сих пор ліквідувати общественно опасний об'єкт. Втім, голови адміністрації на місці не виявилося. Зустрів активістів заступник Ігор Дроботов. Як небезпечна споруда з'явилася у місті, чоловік не знає. Адже, за його словами, діяльність комерційних об'єктів не входить до компетенції районної адміністрації. Чому бочку і досі не демонтували, пояснює так. І для того, щоб безпечно зробити, щоб при цьому ніхто не постраждав, необхідно заключення експертних спеціалістів. Оскільки таких спеціалістів в адміністрації нет, ми обратились з відповідним письмом в Головне управління Держпраці, для того, щоб надати своє заключення. Після цього, коли ми отримаємо це заключення, буде, опять же таки, з соблюденням процедури демонтажа і освобождения території міста Харкова від незаконно розміщених об'єктів, буде прийнято рішення виконавчого комітету і бочка буде демонтована. Так і не дочекавшись голову адміністрації з поясненнями, активісти перекрили рух. На місце приїхали представники поліції, управління з надзвичайних ситуацій та Держпраці. Останні привезли із собою висновок – заправка дійсно становить загрозу. Тож всі учасники сіли за стіл переговорів. Це відповідь управління Держпраці, вуструда, адміністрації Київського району. І зараз ми максимально зробимо взаємодійство для того, щоб питання ніколи не піднімався і був закритий. Тим часом у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил, що стосуються безпечного використання промислової продукції або безпечної експлуатації будівель і споруд». Результатом сьогоднішнього спілкування стало те, що нарешті працівники Київської районної адміністрації зібрали необхідні папери для вирішення цього питання. І зараз ми разом з ними вирушаємо до Харківської міської ради реєструвати в департамент ці документи. А вже в понеділок активісти планують звернутися до міської ради за відповідями, коли саме демонтують небезпечну заправку. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, вечірні новини.
Керівників торговельно-розважальних закладів притягнуть до відповідальності. Про це повідомили в обладміністрації. Це питання розглянули на спеціальній комісії. Надзвичайники перевірили 66 ТРЦ і практично в усіх виявили порушення правил пожежної безпеки. Тож керівників закладів, які проходили перевірки, притягнуть до адміністративної відповідальності. Про це повідомив виконуючий обов'язки заступника начальника служби з надзвичайних ситуацій Сергій Колосовський. Нині один матеріал направлений до суду, 4 готові до передачі. Як розповів Колосовський, на сьогодні жахлива ситуація склалась в ТРЦ «Дафі». Там перевірок не проводили останні 4 роки. Шляхи евакуації переплановані, замість них магазини, а деякі шляхи евакуації взагалі закриті. Для усунення недоліків керівникам дали місяць, в іншому випадку матеріали направлять до суду і центр можуть взагалі закрити, зазначив Колосовський. Усього ж надзвичайники планують перевірити близько 500 ТРЦ. І до інших новин. Харківська школярка перемогла на Європейській математичній олімпіаді для дівчат. В університеті міського господарства створили центр під назвою «Мегаполіс». На стадіоні «Металіст» відбудеться 2 матчі. Нова експозиція в галереї мистецтва Слобожанщини. Харківська школярка Аліна Гарбузова стала переможницею Європейської математичної олімпіади для дівчат. Змагання пройшли у італійській Флоренції у квітні. Участь у них взяли 195 школярок з понад 50 країн світу. Загалом Україну на цій олімпіаді представляли 4 учасниці – одна харків'янка і 3 киянки. Команда здобула золото та 2 срібла, посівши 5-те загальнокомандне місце. Це Харківський фізико-математичний ліцей номер 27. У 11 класі цього закладу навчається Аліна Гарбузова, яка перемогла у олімпіаді. У ліцеї досягненню Аліни радіють, втім говорять, до перемог своїх вихованців вже звикли, оскільки учні ліцею неодноразово ставали лідерами олімпіад різного рівня. Аліна розповідає, це вже друге її золото на міжнародній олімпіаді. Минулоріч вона також стала кращою, тож до випробувань була готова. 2 тури по 4,5 години, кожен у кожному по 3 задачі. Хоча нічого для неї на олімпіаді надскладного не було, ділиться дівчина, все ж довелося постаратися. В першому турі я справилася фактично там, з 10 хвилин до кінця, тобто була напряжена. Во второму турі получше, за час до кінця, але все одно не просто було все успіти. Я сиділа до кінця, щоб все ще раз перевірити. Нас з дитинства вчили, що краще не виходити раніше з олімпіад, краще ще раз все перечитати, перевірити, щоб не було ошибок в записі. Математикою Аліна почала захоплювати з легкої руки її батьків. Тато Аліни – випускник Мехмату. Мати має фах інженера, тож дівчина змалечку відвідує математичні гуртки і зараз займається по кілька годин на день. В дитинстві, коли батьки виділили на кружки, я була, вроді би, нормальним дитином, тому завжди виникало питання, чому всі гуляють діти по вихідним, а я їду на кружок. На самом деле, це розуміння приходить взагалі в старшій школі, наскільки це було полезно. Зараз мені вже не потрібно заставляти займатися математикою, мені це доставляє удовольствие. Здібності Аліни до математики почали проявлятись рано, говорить її викладач Сергій Ліфець. Втім, до олімпіади, розповідає, все одно готувалась додатково. Вона одразу була дуже способна, видно було, що добре, але друге діло, що у нас вона вчиться в дуже сильному класі. І в цьому класі, ну, скажімо так, дітей такого рівня 6-7 чоловік. Вона молодець і достатньо багато вона займалась завжди. Вот. Ну і результат, який вона отримала 2 роки підряд в Європейській олімпіаді для дівчинок отримати золоту медаль, це, звісно, багато стоїть. Да. Дівчинка хоче спочатку поступити до Каразінського університету, потім навчатись у Штатах. Щодо спеціальності, нарешті розмірковує. Як не странно, можливо, щось із IT-сфери, але насправді я ще не дуже вірна, тому що я хочу спробувати науку і подивитися, наскільки мені це подобається. Але це у майбутньому. А найближча задача, яку Аліна хоче розв'язати – пройти відбірковий тур на Міжнародну математичну олімпіаду, що влітку відбудеться у Румунії. Ірина Дергусова, Віктор Сіріков, вечірні новини. Свобода творчості для студентів університету міського господарства. Вище створили центр трансферу технологій «Мегаполіс». За задумом ідейників центру, тут студенти та науковці зможуть працювати над своїми роботами, а також зустрічатися з представниками бізнес-кіл та професійно розвиватися.
Сучасне приміщення, над дизайном якого працювали самі ж студенти університету міського господарства. Ідея створення такої платформи, яка поєднувала науку і бізнес, належить колишнім студентам вузу, а нині успішним архітекторам. В центрі студенти, які мають свої проекти, можуть над ними працювати, зустрічатися з замовниками та вести перемовини. І Віталій разом зі своєю командою – студенти 4-го курсу. На сьогодні виконують замовлення однієї з компаній Німеччини на спорудження будинку для літніх людей у Берліні. Проєктуємо віддільно стоящий 5-этажний жилий дім. Там буде дом престарілих, буде. Ми проєктуємо в новій програмі, повністю робимо 3D-модель, проєктуємо. До речі, нормативи будівництва німецьких замовників дещо відрізняються від українських, діляться професійними секретами студенти. За свою роботу вони вже отримуватимуть заробітну платню. Такий центр надасть впевнений старт креативній молоді, тим більше, що попит на них є. Основним моментом в діяльності Центру трансферу технологій буде те, що в ці проекти будуть безпосередньо залучені молоді науковці та студенти університету, що дасть можливість отримати нові креативні ідеї і надасть можливість розвитку творчого, наукового та підприємницького потенціалу для наших молодих науковців. Спеціалісти університету, в тому числі і студенти, взяли участь у розробці проєктів таких будівель, як Центр надання адмінпослуг, що нещодавно відкрився на Салтівці, реконструкції будівлі БТІ, відновлення мосту у Балаклії. Навіть сам університет замовив дизайн території, що біля входу в будівлю, своїм же студентам. Над проєктом благоустрою вхідної зони університету працюють самі студенти закладу. Вони говорять, що, по-перше, це для них велика честь, а по-друге, практика. Тут вони можуть реалізувати всі свої знання, отримані на лекціях університету. Ось так виглядатимуть клумби з квітами біля входу. Творці дизайну говорять, що дуже зручно після занять приходити і працювати саме в центрі, а не шукати вільний комп'ютер в аудиторіях. Опыта ще не вистачає, определенних знань. Грубо говоря, дуже сильно допомагало в этом плані. Це вот ребята-архітектор, который, в принципі, розробив це все. Ну і також наші преподаватели, які допомагають там з підбором рослин. Мегаполіс надасть можливість молоді знайти роботу тут, в Україні. Не обов'язково від'їжджати за кордон, аби реалізуватися професійно, говорять в університеті. Мовляв, потрібно створювати платформи для зустрічі науковців та бізнесу. Минулого тижня губернатор області в політехнічному університеті презентувала новий проєкт Innovation Campus. Це також зовсім нова технологія, навчання. Там здебільшого це IT-направленість, але я просто цим хочу підкреслити, що і обласна державна адміністрація робить все і створюють належні умови для того, щоб зовсім нові інноваційні методи роботи в освіті і науки створювалися саме на Харківщині. Така собі наукова лабораторія також буде стимулювати студентів краще вчитися та досягати успіхів. Анна Почапська, Євген Сіріков, вечірні новини. На вихідні до стадіону «Металіст» стягнуть силовиків. Там проведуть два матчі. Так, у суботу о 17 відбудеться матч між Донецьким «Шахтарем» і Полтавською «Ворсклою». Як повідомили в облуправлінні поліції, очікується, що спортивний захід відвідає до 10 тисяч уболівальників. Порядок охоронятиме більше 500 поліцейських та 200 нацгвардійців. А в неділю 22 квітня у Харкові відбудеться спортивна зустріч між командами «Металіст» 1925 Харків і Дніпро. Очікується, що стадіон у цей день відвідають до 15 тисяч глядачів. До охорони правопорядку залучать 800 поліцейських та 300 нацгвардійців. Правоохоронці закликають уболівальників не порушувати порядок і дотримуватися закону. У любові до цілої країни вирішила зізнатися власними фотороботами Олена Долженко. Із подорожі Грузії харків'янка привезла цілу колекцію пейзажів. Аби поділитися емоціями, влаштувала виставку в одній із галерей. Експозицію вже подивилась Ольга Сітковська. У Харківській художній галереї мистецтва Слобожанщини відкрилася персональна фотовиставка Олени Долженко «Дарунок Бога». Гості виставки побачать пейзажі гірської Сванеті, Казбеги і майже невідомої Тушеті, а ще обличчя місцевих жителів і унікальні традиції цього краю. Тут зібрані фотографії із, сімі поїздок в Грузію. Тобто перша була ще в маї 2016 року. Це була моя перша поїздка після довгого-довгого перерыву, коли я була там.
там в детстве, увидев фотографии Владимира Анатольевича, честно, пришла в восторг и не пожалела, что поехала. И вот, как видите, влюбилась в эту страну с первого взгляда. Олена не новачок у фотографії, але це її перша персональна виставка. До тревел-фотографії прийшла під керівництвом Володимира Оглобліна, відомого харківського фотохудожника. Саме зі знайомства зі світлинами Володимира, який також любить мандрувати Грузією, почалося захоплення Олени цією країною. Тревел – это когда ты живешь вот этим ощущением открытия. Или, как я всем внушаю в фотошколе, говорю, вот это желание заглянуть за горизонт, вот тебе здесь интересно, здесь что-то интересно. Ну, ты представляешь, если ты подошел к горизонту, а там еще интереснее. Ну, поскольку горизонт, он все-таки бесконечный, и вот это бесконечное, этот поиск, вот это тревел. Существует легенда, что когда Бог раздавал людям земли, грузины проворонили этот момент, и когда пришли к нему, Боженька, дай же нам землю какую-нибудь, он говорит, а где ж вы были? Они, Господи, мы пили за твое здоровье. Богу это очень понравилось, и он решил отдать им землю, которую приберег для себя. Поэтому, собственно, и дарунок Бога. Світлини, представлені на виставці, це визнання у любові до Грузії, здатність фотографа побачити справжнє життя іншої країни. Власне, і відвідувачі заходу відрізнялися любов'ю до Грузії. Тож і фотографиня, і її викладач, і глядачі виявилися об'єднані однією тематикою. Я дуже люблю Грузію, свинятію в частності, і от ця частина виставки, де ми зараз знаходимося, це все про свинятію. І я просто впечатлена, як художнику удалось передать эти места, людей, атмосферу. Мне очень нравится. Експозиція «Дарунок Бога» працюватиме до 5 травня. Ольга Сітковська, Віктор Сіріков, Вечірні новини. Це всі новини на сьогодні, а попереду вихідні. Вони обіцяють бути частково похмурими, частково сонячними, але без дощу. У суботу очікується від 6 до 19 градусів вище нуля, а у неділю від 11 до 15. Я бажаю вам гарних вихідних і сонячного настрою. Це були вечірні новини. Вже у понеділок ми розкажемо про події, які змінюють нас. Побачимось!